Щось неймовірне. О, дякую, це... Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті. Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу. Людовисько! Нащо ти приперлась у ліс? Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева. У лісі, в хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плебей повернувся з лісу без нічого. Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині? Ти знаєш мову вітру і дощу. Чи трохи пограєш для мене своєї музики? Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально? Літає зі мною! Той смертний, такий, як і всі інші. Він тебе зрадить. Хлопчисько знайшов джерело життя. Є один єдиний спосіб зупинити цю навалу. Ударити першими! Рушай і не вертайся. Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустила з тієї ж помилки, що і я. Люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.